Через карантин дедалі більше служителів церкви вчаться спілкуватися з парафіянами через соціальні мережі та власні відеоблоги. Ось уже майже рік в такий спосіб доносить Слово Боже у маси священники Закарпаття Тарас Бровді. В отця – власний ютуб-канал і тисячі підписників. Подробиці в нашому наступному матеріалі. Чудового, прекрасного дня, товариство. Чудовий день, хороший. На фоні церкви улюбленої. Будемо сьогодні вами говорити. Телефон і штатив – нині невід'ємні атрибути для пана Тараса. Чоловік – священник із Рахівщини, а віднедавна – ще й знаний на Закарпатті блогер. Цікава тема для мене завжди була у Біблії – це є тема одягу. Тобто, у що одягатися, як одягатися, у що одягатися не треба. Такі відео отець записує щодня, крім неділі, і викладає на власному ютуб-каналі, за яким стежать зараз понад 7 тисяч підписників. Ми заходимо до моєї улюбленої церкви, якій майже вже 300 років. Працювати як блогер священик почав торік під час карантину, коли богослужіння довелося правити у порожньому храмі. Перше відео було про Великдень. За лічені години воно набрало понад 50 тисяч переглядів. Шукати актуальні теми часто допомагають діти та дружина. Він має доступ до дуже багатьох людей. І його метою життя є чим більше людей привести до Бога, чим більше розказати про Бога. Тому Ютуб – це якраз те місце, де є тисячі людей. Фільмує, монтує та завантажує отець усе сам. Розповідає, вже так набив руку, що нині на все витрачає не більше 20 хвилин. Понеділок – це, очевидно, найперше слово Боже. Вівторок – це щось, якесь цікаве спостереження. Середа – думка святого або когось із великих людей. Четвер – навчають нас діти. П'ятниця – це цікавий фільм або книга. І субота – це є наука від старших. До священника зі штативом у селі вже звикли. Такий людяний. Аби всі такі були, то би дуже добре. Дуже всі до нього як відгукують. Священник каже, перехід у віртуальний простір допоміг йому йти в ногу із часом. І розмовляти з людьми сучасною мовою про важливі речі. Головне, щоб його почули, а де саме, в церкві чи з телефона, це не так уже й важливо. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.